Привіт! Сьогодні у нас на огляді два медичних наплічника, які виготовляє благодійний фонд «Разом для України» – 16 літрів та 23 літри. Попереду можемо бачити одразу кишеню для різних розхідників, патч-панелі для ваших шевронів, м'які ноші, які кріпляться на кріплення моллі. По бокам ми можемо бачити кріплення для ножиць, та також кріплення для додаткових підсумків. Позаду у нас є січа кишеня, де ми можемо зберігати різні плоскі предмети, наприклад, точка шина СЕМ для перелому кінцівок. Відкриваємо наплічник. Всередині одразу бачимо три зйомних підсумка. Вони прозорі, дає можливість їх підписати для того, щоб медик міг швидко зорієнтуватися при наданні допомоги. Всередині бачимо ще одну додаткову кишеню. На передній частині у нас є невеличка ампульниця, дві січаті кишені для розхідників та велика кишеня для рукавичок та хімічного світла. Перші дві кишені у нас абсолютно зеркальні. Їх ми використовуємо під засоби зупинки кровотечі. В кожному з них є звичайний марлевий бинт, по два турнікета КАТ-7, по два ізраїльських бандажі 6-го розміру, дві компресійних марлі та по два гофрованих бинта гемостатик. Далі у нас іде кишеня, в якій в нас знаходяться засоби відновлення дихання. Це дві декомпресійні голки Тайтек, чотири назофарінгіальних трубки різного розміру, чотири пари оклюзійних наліпок Hi-Fin та засоби фіксації – пластир та липкий бинт. Основна відмінність наплічника 23 літри від 16 літрів – це те, що по марші тут додається літера C. Одразу можемо побачити дві додаткові кишені, в яких в нас зберігаються три системи для вливання інфузій B-Brown, внутрішньокістковий доступ NIO, три шприці 10 мл з голкою та три катетери 18G. Позаду у нас додається ампульниця. Вона зроблена з жорсткого матеріалу, тому всі ампули будуть цілі. По диханню у нас додається айджель 4-го розміру, плюс дві декомпресійні голки, ще одна додаткова ампульниця попереду покращеного варіанту та додаткові дві термоковдри.